Вартість роботи. Скільки коштує робота? Зробити обудову силікат кальція, тобто стаціонарно виставити топку, підключити повітря, виставити всі кути, зробити обудову силікат кальція. Коштує орієнтовно на ринку 25-30 тисяч гривень. Є майстри, які працюють за мівіну, але потім від них ви і не візьмете, раніше вони від вас не візьмете. Мова не про це. Якщо ми говоримо за теплі рукава, так як в нашому випадку це все збирається вручну, це індивідуальний підхід, ми не використовуємо готові гофри рукава принципово. Ми за якість і за результат наших клієнтів. Тому підключення однієї точки це плюс-мінус в районі 4 тисяч гривень одного теплого рукава. Далі. Гільзування димоходу або керамічний димохід. Якщо ми говоримо за керамічний димохід, просто поставити димохід, приїхати до вас на об'єкт і просто його поставити. Це діапазон 2000 гривень метр вагонний по висоті. Приїхали, розмітили, поставили, склали вам висоту 6, 8, 12 метрів, залежно як вам потрібно. На який потрібен димохід. Якщо розмова йде про гільзування димоходу, знову ж таки, залежить від складності і що вам потрібно. Це діапазон в районі 10 тисяч гривень зробити гільзування з теплим переходом, з закінченням, можливо, з покраскою, фарбуванням, закінченням кольору вашого пальця. Це все індивідуально. Ну і поки ви не заплуталися геть кінцево, скільки коштує комплексна робота. Розумієте, що комплексно в кожного може бути індивідуально, залежить від дизайну, від складності, що потрібно, куди і як до чого. Тобто діапазон ціни може стартувати від 30 тисяч гривень і вище. В когось це може бути 40, в когось 50, в когось 60. Чи це дорого, чи ні, кожен з вас приймає рішення особисто, чи вам потрібна якість, чи економія. І нагадаю, економія це не там, де дешево, а там, де не переробляють другий раз. Ну і в кінці кінців, друзі, камін – це вогонь, це безпека, це ваше життя і ваше майно, як не крути. Тому я завжди своїм замовникам пропоную: вивчайте матеріали, які ви купляєте, читайте відгуки про камінні топки, про матеріали, тобто що ви плануєте собі поставити. Тому що, на жаль, на ринку є дуже багато випадків, коли люди дзвонять і говорять: в нас димить, в нас смердить, в нас не працює, що нам робити, приїдьте, переробіть. Ми не переробляємо, ми робимо якісно з першого разу. А це, відповідно, коштує якісь умовно гроші, тому що ми цінуємо свій досвід, свою практику і свою кваліфікацію. Я до праці, бо треба продовжувати роботу, а ви мій телефон, шапці профілі, цікаво.